Майбутнє соціальне їдання у фонді «Карітас Донецьк» зможе приймати 60 осіб. Але будівництво ще триває, тому зараз людей у скруті годують просто неба на подвір'ї. Ці люди зможуть прийти, погрітись, дістати юридичну якусь консультацію, психологічну консультацію, також гуманітарну допомогу і благодійний обід. Але дуже важливо, щоб вони були зігріті тим Божим теплом. У нас будуть відповідно, можна буде подивитись телевізор, музику послухати, у домашніх умовах поспілкуватись. Діяльність фонду не обмежується стінами самого закладу. Іванна Величко, менеджерка «Карітас Донецьк», розповідає, обіди, одяг, ліки та інші потрібні речі працівники фонду часто розносять і самі, особливо тим людям, які змушені жити на вулиці. Багато наших підопічних мають потребу в взутті, якраз в сезонному одязі, тому що там хлопці мають 45-й, 46-й, 43-й розмір, і велике прохання, може, має хтось такий одяг, таке взуття, яке вже йому не потрібно, а ми завжди нашим підопічним знайдемо якраз ту приміну. Постійно потрібні продукти – це овочі, фрукти, крупи, консерви, чай, цукор та олія. Постійно не вистачає одноразового посуду. Фонд готовий прийняти його у подарунок від виробників-меценатів. Якщо є змога присвятити допомозі свій час, тут будуть раді також. Так до справи долучився юний волонтер Михайло. Я вирішив сюди піти на волонтерство, тому що мені подобається допомагати людям. Я взагалі люблю, щоб комусь робити добро. Я допомагаю складати їжу, її готувати і роздавати. Фонд «Карітас Донецьк» працює у Дніпрі на вулиці Кабардинській, 5, по буднях до 17-ї години. Олена Пічуріна, Руслан Герасименко. Новини 9-го каналу.